із результатів першого раунду розіграшу Кубка Стенлі 2014 для мене фактично жодних несподіванок не було. У чинного чемпіона, у володаря Кубка Стенлі у Чикаго, у нього дуже була інтригуюча серія із Сент-Луїсом. Там просто якийсь злий рок переслідував Чикаго. Двічі команда, їй не вистачало кілька буквально хвилин для того, щоб оформити перемоги. Вона пропускала, зрівняв рахунок Сент-Луїс і у овертаймі перемагав. Але все це перебороли хокеїсти Black Hawks і вийшли до наступного раунду. Тому, власне кажучи, якби і Сент-Луїс вийшов до наступного раунду, в принципі, теж сенсації не було. Сент-Луїс дуже непогано провів регулярний чемпіонат і, в принципі, мав всі підстави зробити з приставкою екс-володар Кубка Стенлі Чикаго. Але сталося те, що сталося. Сильніша команда. За рахунок більше, мені здається, індивідуальної майстерності хокеїстів, прекрасної гри голкіпера Корі Крофорда вийшла до наступного раунду. Ну і що стосується якраз голкіперів, то навіть хороша гра, навіть дуже непогана гра Сім'яна Варламова не врятувала Колорадо Еваланш від виліту у першому раунді. У Міннесоти, в принципі, і інші козирі, там не вратарська лінія найсильніша, хоча й Дарсі Кемпер зіграв дуже надійно, там ще й Бризгалов, російський голкіпер, зараз у Дарсі Кемпера є якісь проблеми зі здоров'ям. Якраз перший матч серії Міннесота-Чикаго у ворота, схоже, розпишено саме Ілля Бризгалов. І це окрім переваг, в принципі, окрім фаворитизму цієї серії Чикаго, ще один чинник щодо того, Чикаго повинен пройти цю серію без проблем. Мені здається, навіть я би спрогнозував у серії Чикаго-Міннесота вже цього раунду, другого раунду рахунок 4-1, ну максимум 4-2.